У кінці грудня різні сайти робили прогнози, скільки ж українців витратять на новорічні свята. За одними соцопитуваннями середня цифра була 3 тисячі гривень, за іншими – 4 тисячі. Більшу частину коштів опитані збиралися вкласти саме в подарунки. Ми поцікавилися у пирятинців, у яку ж копієчку їм влетіло свято. Майже половина респондентів, 48%, призналися, що потратили 1-2 тисячі гривень. 24% витратили від 2 до 3 тисяч. 17% були економнішими, вклалися в 1000 гривень. І 7% витратили більше 4 тисяч гривень. Ну, в середньому 1005, мабуть. Через те, що більші ціни набагато. Комунальні платежі дуже багато платить, займають оце. І воно ж все перед тим. Там платилось, там куплялось і тратились гроші. Тисяч, мабуть, до 4. Мабуть, до 5, десь так. Порівняно з минулим роком більше це вийшло? Ну, більше, так. Да. На що в основному пішли? На подарунки. На іграшки в основному. Продукт у нас як завжди є. От зараз все доступне. А дитині хочеться завжди іграшку. Ну, до 1000 це точно, 1000, може, і більше. Це ну, і з подарунками, і з продуктами. І це. Ну, так, не сильно шикували, бо зараз у нас таке в країні з газом дуже... Так що економимо. Від 3 до 5, до 4,5 тисяч. Звичайно ж, витрати залежать від кількості членів родини. Та всі опитані зауважили, що ціни цьогоріч піднялися, і Новий рік обійшовся чи не вдвічі дорожче.